людина тоне у воді, але це лише імітована надзвичайна ситуація. Втім, фахівці кажуть, реальних історій аж надто багато. На воді у нас реагують Державна служба надзвичайних ситуацій, Київська аварійна рятувальна служба, ПЛЕСА. Водна поліція забезпечує порядок на воді, вона теж задіюється. Першими зазвичай на допомогу людині, що тоне, приходять лайфгарди. Вони стежать за безпекою відпочивальників на пляжі та у воді. Першою задачею лайфгарда є попередити небезпеку, а не врятувати від неї. Так, кожен лайфгард повинен вміти, як і розмовляти з людьми, там робити зауваження, проводити профілактичні бесіди, так і в випадку критичної ситуації вміти надати домедичну допомогу. Втім, якщо уникнути небезпечної ситуації не вдалося, завдання номер один – викликати швидку. От ми бачимо, як сьогодні 5 постраждалих і 2 карети швидкої допомоги. Ми забрали зелених, тобто легких, і тим самим зняли нагрузку з екстреної медичної допомоги. Вони могли зосередитись на більш важких. Та поки лікарі приводять першого імітованого потопельника до тями, за сценарієм у воді нова небезпека. Ціла компанія випала з катамарану. Рятувальники поспішають на допомогу. Фахівці наголошують, під час порятунку потопельника може знадобитися допомога одразу кількох служб. Якщо людина вже пішла на дно, до справи стають водолази. І тут важлива кожна секунда. Витягнувши тіло на берег, медики перевіряють серцебиття постраждалого. Якщо людина не дихає, потрібна серцево-легенева реанімація. У пригоді стане дефібрилятор. Натисніть на помаранчеву кнопку. Клітки пацієнта. Усі ситуації, імітовані під час сьогоднішніх навчань, завершилися успішно. Втім, рятувальники наводять страшну статистику. Навіть попри те, що купальний сезон у Києві не відкрито, вода забрала життя вже десятків людей. За останній тиждень це 5 осіб. Загалом у нас спочатку купального сезону в Києві 26 осіб потонуло, з них одна дитина та 10 осіб врятовано. Рятувальники нагадують, відпочиваючи на березі водойми, треба обов'язково дотримуватися правил безпеки. У воді перебувати не більш як 15 хвилин, не купатися поодинці, не пірнати туди, де невідоме дно, не розпивати алкоголь і обов'язково стежити за кожним, з ким ви прийшли на берег, а особливо за дітьми. Ніна Коломієць, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».